Цими днями нашому земляку, націоналісту, патріоту, громадсько-політичному діячу Івану Гавдиді виповнилося би 50 років. З цього приводу в обласному державному архіві відкрили виставку «Він жив, він живе». Вже у юнацькі роки, за кілька літ до проголошення незалежності, Іван Гавдида проявляв активну громадську і національну позицію. На чорно-білих світлинах кінець 80-х він учасник патріотичної ходи до Лесоні. Згодом один із засновників Бережанського пласту та товариства «Вертеп» у Тернополі. Далі його діяльність розширилась. Засновник Конгресу українських націоналістів, депутат обласної ради, директор Центру національного відродження імені Степана Бандери, лектор Міжнародного республіканського інституту. За державницьку позицію у ніч із 29 на 30 серпня у Києві на 37-му році життя його вбили. Громадсько-політичний діяч, один із ініціаторів виставки Олег Вітвіцький, був для Івана Гавдиди не лише побратимом, а й другом. За його сприяння в обласному архіві почали формувати особистий фонд нашого патріота, щоб наступні покоління мали кого наслідувати. Він є одним із тих, хто відкривав Небесну Сотню. В час, коли ворожа рука обірвала його молоде життя, ми навіть уявити собі не могли, що лік піде на сотні. Але так склалося, і зараз він є одним, я думаю, із провідників в тій Небесній Сотні, так як мав стати провідником української нації, якщо б ворожа рука не обірвала його життя на самому початковому етапі його громадської політичної діяльності. За останні роки рідні і побратими видали книжку «Іван Гавдида. Творець нової епопеї». На фасаді будинку Центру національного відродження у Києві встановили меморіальну дошку. Загальноосвітній школі у Саранчуках Бережанського району присвоїли ім'я Івана Гавдиди. Кожному з нас, напевно, є чим похвалитися, тому що ідеї, які Іван сповідував, вони живуть в людях, людях активних. Люди, які сьогодні досягли багато вже чого в своєму житті, в політичному, і громадському, і в родинному житті. Тому важливо, що ми про нього пам'ятаємо і десь на нього рівняємо свої серця і свої душі. Правда?